Затримана керівник управління майном Ужгородської міської ради ввечері 14 червня прибула до Ужгородського міськрайонного суду. Незважаючи на те, що робочий день судді закінчився, розгляд клопотання прокуратури щодо міри запобіжного заходу для підозрюваної відбувся. Обвинувачення просило суд утримувати чиновницю під вартою. В ході виступу прокурор зачитав повний текст підозри. 14 червня цього року о 13 годині 35 хвилин Полтавцева повідомлена про підозру за частину 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Підозра Полтавцевої повністю підтверджується матеріалами досудового розслідування. Натомість захист підозрюваної з доводами прокуратури не погоджувався. Зі слів адвоката, обвинувачення не надало обґрунтованих доказів, аби позбавляти волі її підзахисну. Тому просив відмовити в задоволенні клопотання у повному обсязі. Слід вказати, що сама підозра є необґрунтованою, що надає підстави суду застосовувати запобіжні заходи відповідно до тих ризиків, які вказано прокурором. Заслухав суд позицію самої підозрюваної. Свою вину керівник управління майном не визнає. Каже, грошей не брала, ні від кого не вимагала. Тому підтримала позицію свого адвоката та просила суд відмовити прокуратурі у пред'явленій мірі запобіжного заходу. Ті обставини, які були ще представником прокурора зачитані, вони є перекручені, не відповідають дійсності. Ніяких грошей її ніколи ні у кого не вимагала. І чоловіка нікуди не втягувала, не просила, нічого не робила. Зрештою, заслухавши всі сторони судового засідання, суддя вийшов у нарадчу кімнату. Невдовзі з'явилося рішення. Обрати відносно Полтавцеву Тетяну Вікторівну 30.11.1982 року народження, підозрюваною вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368 КПК України, запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту без застосування електронних засобів контролю. Також суд наклав на підозрювану ряд зобов'язань, серед яких не відлучатись від дому без згоди слідчого або ж суду, з'являтись на перший виклик слідчого, здати документи для виїзду за кордон. У свою чергу, сторона обвинувачення не згідна з рішенням суду та оскаржуватиме його в апеляційній інстанції. Також прокуратура вже подала клопотання до суду щодо відсторонення чиновниці від займаної посади.